Красноармійська міська організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» сьогодні провела конференцію, на якій визначилися з кандидатами в депутати міської ради. На порядку денному значилось три питання. Перше – висування кандидатів в депутати міської ради. Усього визначили 17 претендентів. Паташов Артем Васильевич буде першим номером в нашому списку. Другий – Вознюк Марина Володимировна на окрузі номер 2. Третій – Ворожба Віталій Миколайович на окрузі номер 17. Четвертий – Галепа Юрій Сергійович на окрузі номер 11. П'ятий – Горб Олександр Миколайович на окрузі номер 29. Шостий – Добреля Олена Вікторівна на окрузі номер 5. Сьомий – Довженко Сергій Іванович на окрузі номер 10. Згонников Юрій Юрійович на окрузі номер 35. Зінченко Інна Валеріївна на окрузі номер 9. Десятий – Зубко Віктор Дмитрійович на окрузі номер 16. 11-й Ивлев Евгений Сергеевич на окрузі номер 18. 12-й Луценко Сергей Анатольевич на окрузі номер 27. 13-й Марчарал Владзе Гела Атарович на окрузі номер 15. 14-й Писаренко Валентин Сергеевич на окрузі 25. 15-й Паташова Анна Володимировна на окрузі номер 33. 16-й Паташова Олена Миколаївна на окрузі номер 32. Очолює список Артем Паташов – молодий приватний підприємець. Я патріот своєї країни і... Именно в этом как бы сходятся наши убеждения, то есть партия «Батьковщина» и то, что я такой вот весь, скажем так, патриотично настроенный гражданин. За крісло Шевченківського селищного голови боротиметься Юрій Салія, начальник відділу охорони праці Красноармійської інспекції райдержадміністрації, який, щоправда, на засіданні не був присутнім. А от на посаду Красноармійського міського голови кандидати від «Батьківщини» не висуватимуть. Ми вирішили всі наші сили бросить на підтримання одної кандидатури, яка буде согласована. Тому партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримує кандидатуру, яку висуне на посаду мера партія «Солідарність».